Та відкрий, може, вікно. Тільки зажигання почекай. Вони що просять? Вони що просять, щоб я відкрив вікно? Здравствуйте. Так я ж відкрив. Я відкрив. Чому я порушую право проїжджати? Ніколи не порушував. Але проїхав на червоний сигнал світлофора. За вами їхали. Бо ми п'яні. Де там? Де там проїхав? Я везде на зелений. На зелений везде їхав. Всі в світлофори на жовтим мигають. Як мог на красний їхати? Там виїзд із тролейбусного парка. Їздом Сулявко і оцим мостом світлофор. Виїзд з парка. Слухайтеся красний. Стояли автомобілі на червоній сигнал світлофора. Зелений горів. За вами. А чого ви за мною їхали? Як чого? Нам треба було туди їхати. І що? Ви поїхали на красний. То вам вже не треба туди їхати? Нам? Ми вас зупинили. На нашу ми зупинили. Ви порушуєте право дорожнього руху. Я говорю, не порушую. Я говорю, не порушую. Можна. А на яких підставах? Порушення право дорожнього руху. А це ваші тільки слова. Ну, я вам протокол написав. Що ви мені протокол написали? Я вам протокол не писав. Ну, так я вам і не дам документи, поки не будете писати протокол. Чего? Ознаки алкогольного сп'яніння. Які? Запах алкогольного сп'яніння. Це не ознака. Ознака – це запах порожнини рота. Ну так а що ви кажете, що запах порожни... запах з автомобіля? Чуєте, так? Да? І що тепер? Так треба, щоб було запах спорожнини рота. Так відкрийте вікно, я даю вам все звучить, у вас спорожнини рота. Може ститися. А я не хочу відкривати вікно. Ну, в такому випадку я вам пропоную пройти огляд лікаря-нарколога. А в связи з чим? Знати вам, коли не стоїть. А чого в лікаря-нарколога? Можна допомогти приладу драйвера. Ну так чого ви зразу в лікаря-нарколога? Спочатку треба драйвер, правильно? Ну так давайте, драгер. Без проблем. Лучше два. Для мене. Ну треба так, щоб мало ли що, вдруг я не соглашу, що то там. Так треба було у два дні. Будь треба врати, що мені про вас. А врач у вас знайомий? Та їдем, короче. Ну жить, пацани, по-моєму, треба такий штраф. А що штраф? Ну поїхали, нахрена ти надо. Ну доїхай, що тут, скільки можна стати? Баби ждуть. Дай йому полтішку. Ну, дай йому 100 рублей. Білоруськове. Диверсант? 100 рублей. Сепаратист. Чи що, долару дичиш? Да, долару можна, долару можна. Русская. Дай ему вот этого гаишника и все. Это трофей. Наверное, нема драгера. Ну что, вы несете, чи ні? Драгер, в принципе. Так не надо меня вылечать. А как вы хотите? Да, я слушаю. Вы знаете, что я должен делать? Что? Распечатать. А може ви його десь взяли? Я в присутності вас розпечатую, в присутності свідків розпечатую. Я не бачив, давайте другу. Є трубочка, Саня, дай другу трубочку. Так, товариші свідки.
Согласно приказу 400/666. Понятно. Водитель проходит освидетельство. Покажите приказ. Я свидетель, я гражданское лицо, я не знаю. От того, что вы не знаете, я вам просто объясняю. Что водитель проходит освидетельствование при наличии у него... При наличии у него... Вы мне сейчас можете говорить все, что угодно. Вам может рассказать вот военное лицо, при каких обстоятельствах проходит освидетельствование? Не понял. При каких обстоятельствах водитель проходит медосвидетельствование? Вы знаете приказ 400/666? Які у мене ознаки алкогольного сп'яніння? Їх 12. Які в мене? Хоча б одна з 12 є. Вам не казав, я вам кажу, що у вас з салону автомобіля йде запах алкоголю. Це не являється ознакою алкогольного сп'яніння. Ознакою алкогольного сп'яніння являється запах з порожнини рота. А що являється? Так а ви ж вікно так відкрили, ну, так, і спілкувалися. Свідки хай подивляться, є у мене запах з порожнини рота. Ви відкрили вікно, свідки дивляться. Є у мене запах з порожнини рота. Свідки, підійдіть, будь ласка, понюхайте. Тому що якщо немає ознак, то я не зобов'язаний йдуть в драгер. Так, так правильно, так правильно. Так, ну, ви, так є ознаки, на якому основанні ви хотіть? Коли ми до вас підійшли, товариш водій. Да, і що, запах сьобу? Як ви, ну, як ви ми? Спочатку закрили вікно, взагалі не відкривали, потім відкрили отак його вікно. Воно завжди було відкрите. Ви підійшли і стояли. Ви підійшли і стояли, нічого не говорили, не відкрити. Що, мені лягти чи що? Ні, треба було сказати, що треба відкрити вікно. Я відкрив вікно. Ви кажете, запах з салона був. Ми вас зупинили. Свідки, понюхайте, є запах салона? У нас 8 чоловік в машині і ніхто не употребляв алкоголь. От товариш інспектор каже, що запах... Свідки не можуть оприділити. Да, це точно. Ви можете оприділити, що запах салона? Я можу. Свідки не можуть? Ні, дивіться, я зараз впевнений, що у вас немає запаху алкоголю. Я зараз чую нормально. Далі не треба продувати. Салона чую. Ну, це було можна зробити. Продуватися не треба. Нормальні люди, з самого початку. Для того, щоб продувати драйвер, нормальні люди, треба составити протокол освідетельствування. А свідетельство? Прямо. Який протокол освідетельствування? Составляється протокол, туди вноситься, хто такий, проводять освідетельствування, час, дата, ознаки. Таких протоколів немає. Ваші бланки ваших протоколів підходять статутно. Туди вписуються свідки, зв'язки. Давай, наверное, вийдемо. Давай виходимо. Коли буде результат? А якщо результату немає, да. Документи ваші можна? Звісно. Які вас інтересують? Всі давайте, про на смерть. Квартиру давайте. Согласно 5 статті закону про міліцію. От такі документи. Про смерть, скажіть. Я вам ще раз говорю, согласно 5 статті закону про міліцію. Других мені не треба. Що вам сказати? На коліні не упасть перед вами? Ну і все, давайте ті документи, які ви обязаны. Смотрите. Карпенко Євгеній Миколаївич. До якого дійсно? Что ты занимать надо? Занимать надо. Слышно. Есть у меня водитель. А зачем? Какие основания? Основания на порушение. Да, есть у вас доказательства. Встаньте на тротуар. Не хочу. Это просьба или что? Да, это просьба. А, ну тогда я отказываю вашу просьбу. Вы мне покажите основания. Это просьба или приказ? Вы мне пришли и сказали, что у меня запах... Если просьбу вы не разумеете, это приказ. Идите. А для чего это вы мне приказываете? Ну, потому что вы... А вот, бачите, громадянин стоит. Так вы меня прикроете, если что. Как будут сбивать, то вас первым. А чему? Чому я вас буду прикривати? Ну, бо ви ж, мабуть, охороняєте мене, так? У вас? Да. Ви ж сотрудник міліції. Не знаю. А я вам розповів, що міліція має право. Близько не підходьте, на визначений місце. Ну, що, на яким? Я до вас близько не підходжу, це видно, підходите. Так я говорю, ви знімаєте, це не близько не підходьте. Ви маєте право тільки при наличі основань. От я вас прошу. Пред'явіть мені основання, на яких ви мене підозрюєте, і я вам показую. Я вас власне переконання свого службу. Власне переконання, ви можете свої жінки розказувати. Да. А я вам не вірю. Ви як особа влажних, а я вам протокол розказую. Ви як особа владних повноважень. Да, правильно.
зобов'язані доказувати про вину правопорушення. Правильно. От і доказуйте. Ви кажете, що я порушую. Коли я вам говорю, що я не порушую. Буду наказувати, то боський вод тоді я буду товариш. Вам доказувати. Все, я ніякий не водій, во-первых. Ну а хто ви? Ну хто? Пішеход. Ви за рулем їхали. Не їхав, так, да, їхав. Зараз пішоход. А зараз я не водій. Зараз пішоход. Ну, зараз пішоход. Ну, да. Ну, що як пішоход? Я до вас як до водія, я вас зупинив як водія, а не як пішоход. Ви як мене, як ви мене зупинили? Я вас на тротуарчику зупинив. Откуда ви знаєте, що я водій? Нас 8 чоловік в машині. Та як откуда я знаю, якщо я бачив. Це були ваші переконання? Так, да, і свідки бачили. Які свідки бачили? Ви бачили, що я керував транспортним засобом? Він бачив, що ви за кермом сиділи. Почекайте. Що ви за нього розповіли? Ви бачили, що я керував транспортним засобом? А що ви кажете мені? Я сидів за кермом в автомобілі, який стояв. Чи не так? Я так. Ну, свідок вам каже, що я не був водієм, коли він підійшов. Які проблеми? Ви сиділи за рулем. Сиділи за рулем, так. Да. Да. А водій, згідно правил дорожнього руху, це особа, яка керує транспортним засобом. Правильно. А не яка сидить за рулем. Коли ми вас зупинили, то ви не можете керувати. Ви кажете, що свідок бачив, як я керував. А ні, свідок я каже, кажу, не бачив. Ви за кермом сиділи, не накручуйте. Ну, сиділи за кермом, да. І що? Да. Ну і що? А ні, подожди. Як ви бачили, що я сидів за кермом? Я. Ви підійшли, машина стояла? Ми вас зупинили. Зупинили. Підійш... Да. Коли ви підійш... коли ви мене зупиняли, ви бачите, що я за кермом? Коли зупиняв? Так. Да. Я коли підійшов, я бачив, що ви за кермом. Коли ви підійшли, автомобіль стояв? Коли підійшов, так. Да. Все, я не водій. Понимаєте? Згідно закону. А хто керував вашим? А я... 63 стаття Конституції нею керувала. Знаєте таку статтю? Що особа, яка має право не я свідчити знаю, проти себе. Все, доказуйте мою вину, доказуйте. Ось у свідків ще парочку встановіть. І доказуйте. Це ваша робота. Ми за це платимо вам зарплату. Розумієте? Ви мені не платите зарплату. Вам платить держава. А я в державу плачу податки. Прекрасно. Ну, то платять оце всі в частності. Ну, да. І вся держава правильно. Разом платить так, вам зарплату. Всі так платять, да. І в тому числі і я. Да. В тому числі да. І я. І я хочу, щоб ви служили по закону. Так, а ми згідно закону. Та якого ж ви закон? Я вам кажу, що так, згідно... Так, товариш водій, згідно... тебе я не водій, я вам ще раз кажу. Я кажу вам ще раз, ми вас зупиняли за порушення правил дорожнього руху. Докази покажіть. Як згідно закону, так я вам розказую. Закон, я не порушую. Не ситуації, я не порушую. Як зараз. Я не порушую, я вам ще раз говорю. І ніколи не порушую. Ви ось ось встановили двох свідків і кажете, що в мене запах із салона алкоголя. А свідки убедили, що нема запаху. Немає, я обідився, ну, так я ж і розказую. Я обідився, ви роз... Подождіть, я обідився, далі ви розказуєте, що я порушив. А я говорю, не порушив. І свідок я цього не бачив. Ну все, ребята. Ну все. Ви, все, ви свободні. Щасливі, ви теж свободні. Отлично. Будемо в полк писати заяву, бо ми не вміємо працювати. Дипі бачення.